округ держадміністрації 553 проводиться інвентаризація 27 гектар земель поворот. Рішенням Полтавської обласної ради від 6 липня 2021 року затверджено пооб'єктний перелік робіт з інвентаризації земель лісогосподарського призначення та земель запасу лісового фонду, втрати щодо яких підлягають компенсації за рахунок коштів обласного бюджету, що відповідь порядку відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва загальною площею 8160 гектарів. З них це самозалісні землі лісового фонду 1423 гектара і землі лісогосподарського призначення 6746 гектарів. На сьогодні визначений виконавець робить через процедуру закупівлі Прозоро, із яким укладений відповідний договір. Інвентаризація 44 тисяч земель лісогосподарського призначення та земель оборони здійснюється за рахунок коштів державного бюджету Держгеокадастру. Розпорядженням голови